Пожовтілим шпальтам більше як 100 років. Часопис «Село» розповідав переважно про місцеві новини. Виходила в Кам'янці-Подільському, а виходила 6 разів на місяць. Але номер за січень 19-го року містить статтю державної ваги. Вона називається «Злука Західної України з Україною Східною». Вітаємо всіх свідомих громадян наших, цієї радісної великої події. Це оригінал, більше 102 роки чи 103 роки журналу. І він, якщо його повертати, він містить досить цікаву інформацію про події 100-річної давності. Цей журнал чи не єдиний оригінальний документ в Хмельницькому архіві, що стосується соборності. Решта копій документів. Як от четвертий універсал, в якому проголошували акт злуки. Оригіналів документів в нас, на жаль, немає, тому що подія мала місце у Києві, і документи зберігаються в Центральному державному архіві вищих органів влади України. Відзначати свято злуки українських земель розпочали в незалежній Україні, каже науковець Віталій Галатир. За радянських часів про це можна було лише мріяти. Ще в той час вилучалася відповідна література, знищувалася, і про саме святкування мова не йшла. Навіть ще в 90-му році, коли подавалися цифри, скільки ж людей було на живому ланцюгу, на той час комуністична партія називала цифру 450 тисяч, тобто применшуючи, коли дослідники на сьогодні вживають цифру від 1 до 5 мільйонів. Вперше пам'ять про соборність спробували відтворити 21 січня 1990 року. Тоді від Києва до Івано-Франківська громадськість організувала живий ланцюг єднання. Хмельничанин Лев Бірюк – один із його учасників. Каже, це була перша масштабна акція новоствореної організації «Народний рух». Це була перша акт такий політичний, коли люди вийшли і без пов'язок, без нічого, не ховаючи очей, стали і сказали, ми за незалежність в 90-му році, не знаючи, прийде ця незалежність чи ні. А то що КДБ може прийти додому, так. Да. Традиційно хмельничани та тернополяни відзначають День Соборності на Збручі. Століття тому по цій річці пролягав кордон між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою.